цьому місті активно використовують енергозберігаючі технології, беруть участь в проєкті «Розумне місто» і першими в Україні вводять надсучасний електронний облік в лікарнях. Це Вознесенськ. Тут не чекають на реформи зверху, тут їх впроваджують першими. Що ж це за розумне місто і як в ньому працює електронна картка містянина? Чи буде створена Вознесенська об'єднана територіальна громада? Які в неї перспективи? Та навіщо камера відеоспостереження встановлена в кабінеті Вознесенського міського голови? Про це сьогодні у програмі. Це кабінет Вознесенського міського голови, і ми спілкуємось з очільником міста Віталієм Луховим. За бажанням спостерігати за нами в режимі онлайн може будь-хто бажаючий. Адже в кабінеті голови встановлена камера відеоспостереження. І щоб побачити, що вона транслює, не потрібно ніяких спеціальних запитів чи дозволів. Достатньо просто зайти на сайт міської ради. Тобто в будь-який час будь-хто може зайти на сайт і подивитись, чи є міський голова на роботі, чи немає. Да. П'є він каву з кимось, чи проводить якусь зустріч. Це психологічно, можливо, є. Зрозуміло, що давайте будемо говорити чесно. Якщо хтось хоче нести хабарі міському голові, то він не буде нести їх в кабінет. І якщо дуже захотіти міський голова, щоб взяв хабар, він вийде в інший кабінет і там його візьме. Суть не в цьому. Суть в тому, що в себе в кабінеті я теж маю бути в якійсь мірі захищений від певних провокаційних дій. Друге, мої колеги бачать, що я на місці один чи не один, тоді можна прийти з проєктом якогось документу або з якоюсь іншою тематикою зустрічі. Громадяни міста теж можуть відслідкувати дійсно, чи міський голова в місті, чи він не хоче брати трубку, бо каже, що він дуже зайнятий, насправді він сидить в кабінеті один. Це все стимулює. Нарада, да, а він, да, а він п'є каву. Тобто все це стимулює, ще раз стимулює до контакту між громадою і міським головою. Але не тільки громада може спостерігати за мером, але й міський голова будь-якої миті може подивитись, що відбувається в його місті. Адже такі камери у Вознесенську встановлені усюди, а інформація з них також виведена на міський сайт. У нас є тут ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. 15 камер, в даному випадку, в тому числі ось кабінет міського голови. Ці камери висвітлюють нашу набережну з місцем причалу Нібулона. Це дитячі майданчики, це скейт-парк наш, це основні перехрестя, основні пішохідні переходи, найбільш небезпечні такі ділянки, де має бути відеофіксація. Ці камери є одним з елементів участі Вознесенська в програмі Smart City. Smart City або розумне місто – це система, за якою існуючі ресурси міських служб використовуються щонайкраще і забезпечують максимальну безпеку міського життя. Для цього необхідний щільний зв'язок між усіма проектами розумного міста. Це різноманітний комплекс задач, з яким стикається людина, проживаючи в місті. Це послуги. Влада надає послуги. Послуги медичні, послуги освітні, послуги соціальні, послуги транспортні, послуги комунальні. От все це потрібно звести в щось єдине, яке могло б давати людині можливість комфортно і швидко отримувати послугу, якісно її оцінити, при можливості надати зауваження або поради, а влада має мати доступ чим до більшої кількості порад, підказок, скарг і так далі. Тоді є можливість швидко їх виправляти і створювати свою перспективу діяльності, як стратегічно, так і тактично. Тактичні кроки більш ефективно. Тому що чим більше інформації, тим якісніший буде аналіз, тим краще можна зробити висновок і план дій створити. В світі смарт-сіті в тому чи іншому вигляді працює вже в понад 2500 містах. І Вознесенськ є одним з демонстраційних майданчиків цієї програми в Україні. Перше таке поняття як смарт-сіті я почув під час участі в Женевській конференції всесвітній, на яке було Вознесенськ запрошено, оскільки в нас, не знаючи як це називається, ми вже цим займались, можна так сказати. Ми були запрошені і далі вже в Римі Вознесенськ був представником від України на всесвітній такій конференції
компаній, які займаються радіоелектронікою світових, вони мають свою асоціацію, і ця асоціація вирішила спонсорувати міста, які виявили бажання бути експериментальними в своїх країнах щодо запровадження розумних територій. Саме завдяки європейським інвестиціям місто і встановило ці 15 відеокамер на найбільш активних ділянках. І тепер вони допомагають забезпечувати порядок та безпеку у місті. За останній рік за допомогою цієї програми вже викрили декілька правопорушень. Приклади я можу навести, їх було немало, тому що дуже часто водії, які попадають до дорожньо-транспортні пригоди, роблять нам заявку, щоб ми зробили копію за той чи інший час. У нас, здається, більше 5 днів є пам'ять, фіксується пам'ять роботи кожної камери. І є випадок, коли ми СБУ допомогли за допомогою відеоспостереження знайти, ну, по-друге, я назву негідника, який розписував антиукраїнськими написами місто, і завдяки якраз роботі відеокамер наших ми знайшли ту людину, СБУ відмічно знайшла. І після того у нас ці написи зникли. А зараз тут запускають новий проєкт. Це ще 6 камер спостереження, але не простих, а розумних. Ці камери не просто фіксують все, що потрапляє в поле їхнього огляду, а ще й розпізнають номери автівок, які проїжджають повз. Їх встановили на усіх в'їздах та виїздах з міста. Видно їх якби роботу на даному вікні. Можна от бачити, фотографуються машини, автоматично розпізнаються їхні номера. Ну, смотря, звісно, в якому ракурсі. Тобто і в дальнейшем планується, що буде фіксуватися одразу ж нарушення, перевищення скорості, проїзди на красний світ. Тобто, ну, доволі таки хороша штука. Ще одне нововведення Вознесенської громади – картка Вознесенця. Ця належить міському голові. Вона перша і поки що єдина повністю заповнена інформацією. На ній тестують новий інформаційний продукт. Це перша картка мера нашого міста Лукова Віталія Дмитрійовича. Вона так має виглядати, з обратної сторони штрих-код буде, вона буде особиста, тут у нас з підписом. Це логотип міста Вознесенська, герб міста Вознесенська, так вона буде виглядати. Ідея таких карток виникла у компанії, яка обслуговувала інформаційну систему місцевої лікарні. Тут ще з 2004 року діяв електронний облік пацієнтів. Ми маємо базу даних всього населення міста Вознесенська. В цій базі даних у нас є вся інформація про пацієнта. Флюорографічне обстеження, карти щеплення, огляди пацієнтів, стаціонарне лікування, виклики швидкої допомоги і так далі. Все, що є про пацієнта, якщо він звертався. На цій програмі медики працювали донедавна, але, кажуть, за більш ніж 10 років вона дещо застаріла. Тому виникла нова ідея – створити індивідуальні картки для кожного пацієнта. На них буде вся інформація про людину – результати її обстежень, історія хвороби, направлення до вузьких спеціалістів. Місто взяло участь в конкурсі і виграло європейський грант на реалізацію своєї задумки. Як вона буде працювати? Вона буде працювати у нас, вона буде особисто кожного. Будуть приходити пацієнти до реєстратури або записуватися в режимі, запис до лікаря може бути в режимі онлайн через комп'ютер, в режимі смс-повідомлення і також через телефонний зв'язок. При зверненні до сімейного лікаря в реєстратурі будуть відмічатися пацієнти, які прийшли, і вже автоматично у лікаря, до якого він звернувся, буде на комп'ютері видно, хто прийшов до нього на прийом. Компанія, яка розробила цю програму, тепер мріє розповсюдити її по всій Україні. Наш місто Вознесенець – це перше місто, яке робить даний продукт, і ми хочемо його розповсюджувати по всій Україні. Для того, щоб організувати одну велику мережу, за допомогою якої можна буде, лікарні зможуть обмінюватися інформацією щодо пацієнта з різних областей. Тобто це що дасть? Це дасть швидку реакцію лікаря на, ну, перше, наприклад, якщо сталася якась аварія в дорозі, лікар, який виїжджає на цю аварію, може за допомогою мобільного телефона і
невеликої кількості зібраної інформації про людину, яка потрапила в аварію, за допомогою зв'язку з сервером, до нього може прийти інформація, що саме, які є противопоказання. На даний час компанія-розробник отримала вже першу сотню цих карток. Взагалі ж забезпечити ними всіх вознесенців і повноцінно запустити цю програму планують до осені. Але міський голова вже розмірковує над тим, щоб розширити сфери вживання цієї картки і зробити її не просто медичною, а взагалі особистою карткою вознесенця. Зокрема, її можуть використовувати на транспорті. Ми проводили аналіз, близько 40% їздять пенсіонери не в Вознесенськ. А розраховувати за цей проїзд повинна громада міста. Тому зараз завдяки картці Вознесенця ми плануємо все-таки зробити певний, може це не зовсім коректно, фільтр для того, щоб для пенсіонерів міста забезпечити безкоштовний проїзд або проїзд за дуже символічну ціну для пенсіонерів. Також на перспективу плануємо цю картку, що дітки можуть використовувати в школі при вході, виходу і виході з школи буде фіксуватись рух дитини, відповідне смс-повідомлення приходити батькам, що дитина прийшла в школу, або дитина вийшла зі школи, і орієнтовно батьки знають, що через такий-то час дитина має бути вдома. Та смарт-сіті – це не тільки комп'ютери, камери, це перш за все образ мислення громади. Тут намагаються залучати до змін самих містян, аби люди розуміли, що влада – це не ворог, а партнер або виконавець їхніх замовлень. Та самі мешканці – не тільки споживачі, а активні учасники усіх процесів. Справжньою комунікаційною платформою і можливістю ефективного спілкування між владою і громадою є сайт міста. Саме на сайті кожен житель може поставити свої питання міському голові чи його заступникам, звернути увагу на ту чи іншу проблему. Є блог міського голови, де і всіх його заступників, де кожен вознесенець може звернутись і отримати відповідь. Да, блог – це не звернення громадян, він не підпадає під цей закон, це добре, воля, скажімо так, представників влади в місті, де ми все рівно намагаємось максимум протягом тижня дати відповідь на питання. Та справжнє ноу-хау Вознесенська – це інтерактивна карта проблем, вхід до якої також доступний з міського сайту. Втім, сама карта міській владі не належить. Її розробили вознесенські активісти. І саме вони слідкують, щоб там відображалась виключно правдива інформація. Хлопці прийшли, молоді, активні хлопці. Кажуть, вітаю, Дмитрий, ми хочемо зробити карту проблем. Але ви на нас не ображайтесь, бо ми будемо там показувати все. Карта працює наступним чином. Кожен мешканець Вознесенська може залишити тут своє повідомлення про будь-яку проблему, вирішення якої вимагає від міської влади. Інформацію можна доповнити фотокарткою. Значок навпроти кожного повідомлення інформує, вирішується проблема чи ні. Ось останнє питання, де в дворах з'явилися написи, де йде реклама наркотиків. Бачите, і якщо звернутися, вийти по посилці, то показують навіть, де це є. Тепер моя задача – відреагувати на це звернення. І якщо ми беремо його до уваги, то з'являється ось такий значок. Видно, що міська влада звернула увагу і займається цим питанням, готує відповідь або готує вирішення цієї проблеми. Якщо ми вирішили проблему, з'являється, це вирішена проблема. Міський голова каже, така форма співпраці з громадою зручна і для влади, і для людей. І теж є одним з елементів смарт-сіті. Це один з варіантів того смарт-середовища, де люди активно, не потрібно писати папір. Кожен має час. Не кожен любить владу ходити тут по цих кабінетах, писати, що там десь зігнутий знак. Людина проблему показала, а влада, якщо вона хоче, щоб вона залишалась владою, якщо вона хоче, щоб її потім за неї голосували знову, пробачте, що я вже так говорю, повинна реагувати. Мало того, створити чим більше з таких платформ, де можна налагодити комунікації з громадою.
Тут взагалі активно залучають громадян до співпраці. Віталій Луко впевнений, коли люди беруть участь в житті громади, в тому числі і фінансово, це робить їх не просто спостерігачами або споживачами, а партнерами і контролерами влади. У нас будівництво або реконструкція водогону проходить виключно при співфінансуванні громадян. Тоді йде контроль з боку людини, якщо, звичайно, це сума символічна, 500 гривень з двору, скажімо так, це десь приблизно відсотків 20 від вартості всіх робіт, але люди тоді, скажімо так, ну, по великому рахунку, мені не потрібно їхати контролювати якість робіт, тому що людина приймає там участь. Більше 20 майданчиків дитячих збудовані виключно при співучасті громадян. Мало того, ми проводимо ще й конкурс. Хто краще і більш ефективно приймає участь в будівництві дитячого майданчика для своїх дітей, той отримує більшу підтримку від міста. Таким чином, це свого роду один з видів парципативних бюджетів, парципативного життя громади. Співучасть в різних напрямках, в різних сферах життя. Партисипативний бюджет або бюджет участі – це інструмент прямої демократії, форма включення громадян у процес управління адміністративно-територіальною одиницею. В рамках учасницького бюджетування люди обговорюють пріоритети розвитку громади і пропонують свої проекти. На реалізацію проєктів громада частково вносить свої кошти. За останні 20 років таке співробітництво влади і громади запроваджено у більш ніж 1500 громадах на всіх континентах. Це покращує взаємодію влади і населення в середньому на 70-80%. Ми не є ворогами і не можна ділити, що влада – це окремо від міста, громада, люди, кожен окремо сам по собі. Це має бути єдина територія, єдине середовище, і співіснування різних частин цього середовища якісне дають загальний розвиток і загальний результат позитивний. В минулому році саме завдяки небайдужим вознесенцям вдалося розпочати ремонт пологового відділення в центральній районній лікарні. Заради цього тут влаштували так звану джинсову вечірку. На благодійний захід прийшли і чиновники, і депутати, і медики, і прості люди. Люди були різні, але всі були, старались бути в джинсах, і всі були об'єднані однією ідеєю. Джинсова вечірка – це, ну, скажімо, такою не фразою, це був публічний збір коштів, але це було в вигляді фуршету, виступу відомих юмористів, відомих артистів, співаків, спілкування, презентації інвестиційної привабливості міста Вознесенська. Тоді вдалося назбирати 200 тисяч гривень і розпочати ремонт. А вже за кілька днів нове відділення планують відкрити. Головний лікар з гордістю показує нові палати з усіма зручностями, пологовий зал з новим обладнанням, люльки для немовлят і комфортні ліжка для породіль. Таких ліжок тут 11. Загальна вартість близько 600 тисяч гривень. І це теж приклад небайдужості. Їх лікарні подарувала одна з церков. Кровать на трьох осях з електроприводом, можна приймати любе положення, її можна піднімати вверх, щоб комфортно і спускатись під піднімається і для ног комфортно, якщо жінки туди, да. Ці кровно, як завгодно. Ще одна гордість Вознесенська – це сучасний спортивний комплекс з басейном. Його побудували в 2012 році і відразу з використанням новітніх енергоефективних технологій. Наприклад, вода в басейні підігрівається завдяки тепловим насосам. Вони забирають тепле повітря з вулиці і акумулюють це тепло для підігріву води. Економлять на цьому 20-30 тисяч гривень на рік. А ще тут встановлена сучасна система фільтрації. Вона автоматично тестує і дезінфікує воду. Наш басейн відкрився в 2012 році. При проєктуванні використана сучасна фільтрувальна система производства Італії, сучасна дозировочна станція. Якість води відповідає всім нормам. Завдяки цьому ми працюємо круглий рік. І це на відміну від більшості басейнів в обласних центрах, які на літо зачиняються. Тож Вознесенськ поступово стає центром спортивних змагань з плавання.
На базі нашого басейна в цьому році відбувалися змагання Херсонської області, Південного регіону. Постійно приїжджають команди з міста Миколаєва, з Кривого Рогу, з Кіровограду, з Одеси, з Херсону. Тобто постійно відбуваються змагання. Беруть участь в цих змаганнях і вознесенські дітлахи. І вже мріють прославити своє місто на весь світ. Я мечтаю бути майстером спорту, попасти на Олімпіаду і зайняти золото. Я теж мечтаю попасти на якусь Олімпіаду, зайняти призові міста. Та спорткомплекс працював би ще ефективніше і міг заощаджувати для місцевого бюджету до 100 тисяч гривень на рік, якби почали працювати сонячні вакуумні колектори, які 4 роки тому встановили на даху будівлі. У 2013 році місто Вознесенськ перемогло в конкурсі по новітнім технологіям енергозаощадження, впровадження яких мали б спільно профінансувати держава та місцевий бюджет. Місто свою частку зобов'язань виконало, а от держава – ні. 200 тисяч давала держава, 300 – місто. Місто Вознесенськ виконало свої всі зобов'язання, 300 тисяч профінансувало. І ми бачимо, зроблено перший етап по установці сонячних вакуумних колекторів. Але сталося в державі то, що сталося, ніхто нічого не фінансував. І трішки наш об'єкт заморозився. Тепер, аби завершити впровадження цього проєкту, з урахуванням зміни курсу гривні потрібно вже не 200 тисяч, а близько 1 мільйона гривень. Та якщо це вдасться, то дасть значну економію міського бюджету. Ми повністю півроку уйдемо від підігріву води для душових завдяки сонцю. Маємо надію, що це відбудеться найближчим часом, не можемо цього дочекатися. Приблизно 50-100 тисяч на рік ми пекономили тільки для підігріву води душових. Саме розвиток енергозберігаючих технологій тут вважаючи не найголовнішою перспективою. План енергетичного розвитку Вознесенська тут розробили і затвердили ще 7 років тому. Але для деяких проєктів можливості міста обмежені. Елементарно, немає землі, аби поставити чи то вітряні, чи сонячні електростанції. На допомогу прийшла децентралізація. Можливість об'єднатися з сільськими районами і разом ефективно використовувати територію надихнула на створення Вознесенської об'єднаної територіальної громади. Зараз південь України починає дуже активно освоюватись в сфері альтернативної енергетики, а для цього потрібні площі. Поряд є громади, де використовується сільськогосподарська земля, але досить не в повній мірі використовуються землі, які не підпадають під вирощування відповідних культур. Є пасовища, де не випасається худоба, оскільки пасовищ набагато більше, ніж є худоби. І місто було зацікавлено в тому, щоб мати додаткові території. Найбільш ефективним міський голова вважав би об'єднання за принципом «один район – одна громада». Тому що центр, історично, базар у нас один спільний на місто і район. Залізничний вокзал – спільний на місто і район. Автовокзал міжміський на місто і район – спільний. Лікарня одна у нас, вона належить місту Вознесенську, але називається Вознесенська центральна районна лікарня. Стадіон у нас один на всіх. І багато-багато, будинок культури один на всіх. Бібліотеки районні розміщені в місті. Соцзахист районний розміщений в місті. Це нерозумно. Достатньо було об'єднати дві влади, районну і міську, в одну потужну. Але на таку пропозицію погодились не всі. Частина сільських рад об'єдналися самотужки в невеличкі ОТГ. Тож районний центр запропонував об'єднання Новогригорівській сільській раді, до якої входить два села – Новогригорівка та Ракове. Віталій Луков впевнений, від такого об'єднання і таких перспектив виграють усі. Наприклад, якщо ми збудуємо додаткову, є в нас зараз вже бажаючі будувати там сонячну електричну станцію. В них є територія, в нас є люди, які можуть організувати цей проєкт і супроводжувати його. Виграємо всі. Загальна громада має податки, люди, які проживати будуть в селі, будуть мати роботу близьку. Якщо це буде невисокоінтелектуальна робота, то можуть і місцеві мати люди, які і до цього працювали на невисокоінтелектуальному відділі праці. Але
Якщо ця людина проживе в селі і має вищу освіту, вона зможе отримати високооплачувану роботу в себе на території. Зараз майбутня громада вже пройшла всі необхідні процедури і чекає лише на дату виборів, яку має призначити Центральна виборча комісія. У Вознесенську впевнені, створення об'єднаної територіальної громади дасть ще більший поштовх та розвиток тим проектам, які тут вже сьогодні працюють. А зміни, які відбуваються у місті, яскраво свідчать про те, що рухатись вперед можна вже сьогодні. Навіть в нашій країні, навіть з нашими законами, навіть в умовах війни і проблем в економіці. Головне – мати бажання і волю. Ми всі прагнемо кращого життя, але багато хто чекає, що хтось інший зробить це за нього і для нього. Втім, насправді все тільки в наших руках.